день П'ятидесятниці святий апостол Петро, натхнений потужним діянням Святого Духа, так промовив до сучасників Ісуса Христа, багато з яких мали змогу бачити Його, були свідками Його чудес і чули Його навчання про доброту і милосердя Отця. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова. Ісуса Назаряніна, мужа, засвідченого вам Богом, проявами сили, чудесами і знаменнями, які Бог вчинив через нього серед вас, як самі знаєте, його видано згідно з визначеним наперед задумом і перебаченням Бога, ви вбили, прибивши до Христа руками безбожних. Та Бог його воскресив, звільнивши від мух смерті, бо вона не могла тримати його під собою. Цими словами апостол звіщає те, чого він сам та інші апостоли та послідовники Христа стали безпосередніми свідками. Однак не всі увірували в його слова. Від часів цього історичного факту і дотепер правда про воскресіння вимагає від нас віри. Щонеділі в часі літургії ми взиваємо, що віруємо у воскресіння плоті. Йдеться про непросту чи очевидну для людського розуму і досвіду істину. Дивлячись на світ лише тілесними очима, нелегко зрозуміти реальність майбутнього світу. Допомагає нам у цьому світло Євангелія та благодат віри, яку ми отримуємо від Бога в таїнстві хрещення. Сам Ісус говорить нам про себе. Я воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Звертаючись до Марти в Євангелії від святого Йоанна, але й до кожного з нас, питає, чи віриш ти в це? Дорогі брати, брати і сестри, переживаючи свято Христового Воскресіння посеред різних труднощів і турбот, посеред непевності сьогоднішніх днів, пов'язаної з пандемією та війною на сході України, бажаю вам міцної віри в те, що Господь завжди є з нами, що Він веде нас своєю переможною рукою до дому Отця. Нехай ця віра буде джерелом надії, миру серця і невгасаючою великодної радості з перемоги над смертю того, хто є подателем життя. Нехай тріумфуючи Господь обдаровує вас та ваші родини здоров'ям та щедротою своїх благодатей. Христос воскрес! Воістину воскрес!